30 pierwszy numer. Klub Aleksander, 16 numer. Karasiuk Wiktor, 24 numer. Gawrylo Kocja, 15 numer. Zmieniec Iwon, 11 numer. Podmowiczny numer, 24 numer. Wojciech Rana i 17 numer. Podmowiczny numer. Komendę i Zatopalec. Pierwszy numer, Wiktor Iwon. На сьогоднішній день команда «Ізотоп Кузнецовськ» після 6 ігор має 11 очок. Команда «ФК Садове» після 6 ігор має 7 очок. Посідає 6 місце, «Ізотоп РС» 4. Thank you.
Vamos
Я
Павлик, давай заводись, Павлик. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Andriuca, Andriuca! Não esporte, Andriuca!
Давай!
ми витрачаємо. Я не хочу. Я там плані втрачаю, а не. Та якого би себе відчаю? Була погодина, як там виграли? Ти ж дзвонив лізь. 5 хвилин стало так, я один розбирав. Ні, ні, вони хочуть, щоб ми послали. 4-3 ігри в неділю мати. Ты ж в пинчем плесень.
Да, до свидания, куда ты?
Підновлюй! Давай, давай, Бош, поджимай! Рука! Причок! Yeah.
Право, разрез, да. Ну,
Go on, Jack! Jack!
попереді, дивіться, у вас місняв. Не відбувається, що це. Не відбувається. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Thank you.
Жека ниже, Жека ниже! Thank you.
спішили на замену. Thank you.
Зжимай, поджимай, зжимай, зжимай! Крутимся! Oh,
Лево! Що? Я що можу, так не можу. Я за Україну, поняли? Поняли? Герой, бачите, я інвалід. А ви їх пиздуйте, куди? Славянську, блядь!